Привіт, Україно! Коротеньке відео по насінневому матеріалу. В даному випадку це придбання кукурудзи Моніка 350 МВ в магазині НПА Пілігрим. З ними ми вже працюємо безліч років, по-моєму, п'ятий рік це буде, п'ятий сезон. І тому, звісно, обрали їх як поставника насіння для нашого господарства. Вже чітко ми оприділилися, що наша кукурудза – це Моніка, тому що по врожайності, по волозі вона нас цілком влаштовує. Зараз чисто такий демо-показ. Залізьте на Адане. Демо-показик буде. Що там у нас, до чого? Що тут у нас? Так, порядочок. Як завжди, так? Зараз трошки. Та я ж це, я в мішок його. Так, Аран, що ж? Щоб видніше було. Ціленькі все, мусора не бачу. Нормально, да, так? Нормально. І фракція, в принципі, більш-менш однакова. Половина, нічого. А ну, покажу ще одну разок. Руку помиєш, потім хорошо просто, ну, подивись ще. Може такий знайдеш десь? Нема, де? Ні, немає. Не бачу. Ну, ні, ну, в минулому році там одну чи дві половинки ми там знаходили в фракції. Посівна одиниця 80 тисяч насінин, щось там, виходить, десь 20 з чимось кілограм, якщо брати на загальну вагу і поділити на мішки, да, щось 20 з чимось кілограм, виходить, мішок. Ну, фракція, в принципі, задовільна, форма насінин, звичайна, Моніки, як то кажуть, ми вже до неї звикли, тому якось так. По закупкам соняшнику, там, скоріше за все, це ми будемо вирішувати вже пізніше, бо, ну, після Нового року я маю на увазі. Тому що бюджетні, як то кажуть, поповнення плануються після Нового року. Ну, а так, по факту, ось, ми вже з кукурудзою. Ще дуже багато чого, правда, придбати треба, але потихеньку та йдемо по виконанню наших з цих планів, коротше кажучи. Ось так, якось так. Посилання на НПА Пілігрим в описі. Дякую за перегляд. До побачення.